Ну що, народ, є щасливчики, які купили Чір плюс 3. Вас обрадую, Чір плюс 4 вже в попередньому замовленні є. Перший в світі закидний ехолот з штучним інтелектом. Кажуть, що це прям топ серед топу. Ось такі якісь 3D-мапи він буде робити. Ну, якась оновлена візуалізація. Знову ж таки, не впевнений, чи це на рівні прям самого ехолота, швидше за все в додатку. Але все одно обіцяють багато цікавих крутих фішок. І виглядає досить інтересно з таким чохольчиком. Скажіть, очікуєте, не очікуєте? Хтось, може, вже бачив, бажає купити. Напишіть в коментарях, що думаєте по цьому поводу.